Каховка, добре відома глядачам М1 як місто Таврійських ігор, зібрала меломанів і мотоциклістів на вже 5-му фестивалі «Таджанка Хакуна Матата». Як і торік, учасниками події стали близько 500 байкерів із різних міст України та гості з-за кордону. У нас немає віп-зон, у нас немає багатих і бідних, всі байкери для нас рівні. Немає цих кольорів, якихось прапорів або клубів. Ви приїхали, ви вибрали дорогу, ви вибрали здоровий спосіб життя, вам до нас. Приїжджайте. Під час триденного фестивалю жителі і гості Каховки не тільки побачили грандіозні мотопарад і мотошоу, а й узяли участь у різноманітних конкурсах. Зокрема, у пивному чемпіонаті, змаганні барабанщиків і конкурсі мокрих футболок. Щоб яскраве сонце не пересушило шкіри глядачів, біля однієї сцен працювали пожежники. Вони забезпечили гостей потужним холодним душем. У межах події відбулися кілька виставок фотографій і картин, а також кінофестиваль «Тачанка Роуд Муві». Музичну частину на себе взяли гурти «Роликс» і «Табула Раса». Ці люди люблять скорость. Ну, понятно, скорость, їзду, мотор, от це все. Мені теж, я автомобіліст по натурі. Мені дуже подобається музика, ну, такого ритму. Наприклад, Біллі Айдол. На фестивалі «Тачанка» група «Роликс» грає вже третє, і нам дуже приємно тут бути ще раз і ще раз. Ну, як завжди, так і буває на наших концертах. Штурханина, стейдждайвінг, усі канони рок-концертів. Так що все чудово відбувається, рок-музика живе своїм життям. Не обійшлося на фестивалі «Тачанка» і без талісмана. Ним став залізний чолов'яга, виготовлений із запчастин до мотоциклів. Головою байкера, якого прозвали Валєрою, стала фара в касці. Тулуб зробили з бензобака. Також народний умілець нагородив скульптуру статевою чоловічою деталлю.